Сніг перед Новим роком – це, безумовно, приємно. Але цьогорічні заметілі спричинили чималі збитки і додали роботи комунальникам. Чим обернулися надмірні опади для українки, можна говорити довго. Є проблеми і сьогодні в місті, тому що всі жителі бачать, що куди пройти не зрозуміло, ні тротуара, ні дороги. Через це ми приймаємо всі міри і зараз поводиться, застосовуються ці спецтранспорт, спецобладнання для того, щоб відкачати воду з тротуарів. Траса на плюти практично була взагалі перекрита, там більше 50 дерев були пошкоджені, конкретно перекрили трасу. Можу сказати велике спасибі і вдячність комунальним підприємствам, це в першу чергу комбінат «Українка», яка практично, не чекаючи ж робочого часу, а за 2-3 години ночі, з 1 години ночі приступала до ліквідації. І це продовжується і на сьогоднішній день. У боротьбі з іншою навалою побутовим сміттям цього року, як і минулого, у міськраді Українки покладається на програму сортування відходів. Ми в минулому році закупили додатково 48 контейнерів за власні кошти, де вони розставлені. І я вам скажу, що є розуміння саме головне населення, саме головне, що дійсно ми вже неодноразово вивозили пепляшку, ми там давали інформацію, що більше 100 кубів вже вивезли пепляшки і біля 40 кубів вивезли скла. Це теж невелика кількість, але в розумінні того, що зрозуміло, що в зв'язку з тим, що сміттєзвалище зараз переповнене і є проблема по формуванню нового підприємства, яке буде обслуговувати і добудовувати другу чергу. Це теж є невеличкий вклад в те, що ми можемо зберегти на якусь частинку довкілля нашого. Важливим питанням у місті залишається паркування автотранспорту. Депутати всерйоз взялися за нього ще з листопада. Нині починає вимальовуватися можливий алгоритм вирішення проблеми. Затверджене положення. В першу чергу були пропозиції – це паркування в районі ринку по вулиці Юності. Є фізична особа Черняєв, який запропонував свої послуги. Ну, у зв'язку з тим, що зараз поки погодні умови не зовсім відповідають. Я зрозумів, що до цієї роботи він не приступив, але думаю, що з весни будемо дивитися, як це все буде формуватись. Саме головне, щоб це було комфортно людям. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Барт», Українка.